Ты до работы. Октонавти на телеканалі Піксель. Ти помічала, що коли болить горло, усе не те. Не те! Тесеп містить бензодамін, який має протизапальну дію і запобігає ускладненням. Тесеп, коли сильно болить горло. В'єтнамський бальзам «Зірка» – перший крок при лікуванні застуди. Перевірений лікарський засіб, а не косметична суміш. Будемо здорові! Запитуйте в аптеках «В'єтнамську». Довіряйте тільки перевіреним лікарським засобам. Дитяча погода.